29 травня 2020 року. Цей день увійшов в історію новітньої держави як день, коли Україна вдихнула подих лихих 90-х. Понад 100 молодиків спортивної статури влаштували стрілянину прямісінько посеред житлового кварталу. Понад те, з кожним днем зацікавлені сторони намагаються постійно переписати хід подій. Ми віднайшли всі складові історії, аби сьогодні вам відповісти, хто ж насправді стоїть за найгучнішим бандитським конфліктом сучасної України. Озброєна сутичка у середмісті броварів. Вибиті шибки та понівечені автівки. Що це, терористичний акт чи бандитські розбірки часів лихих 90-х? І ці люди надовго сядуть в тюрму. Як стрілянину перетворили на медійний булінг? Зрештою, зруйнувати імідж цієї особистості, зруйнувати її репутацію, зруйнувати реноме. Тож, хто замовив збройний перформанс за 12 кілометрів від столиці? Місяць після інциденту. Що відомо і хто за цим стоїть? Бровари, 29 травня, біля 7 години ранку, вулиця Олімпійська. Ось від чого прокинулися місцеві мешканці. На цих кадрах, які зняли випадкові свідки, кілька десятків озброєних чоловіків б'ються і обстрілюють один одного. Зовні виглядає, наче це справжні бандитські розбірки. За офіційними даними, поранених троє, а випадкові кулі потрощили вікна і автівки. Стрілянина тривала з півгодини. Лише дивом, ніхто з перехожих не постраждав. Просто залітає куля, яка пробиває повністю віконну раму. Три стеклопакета. Гучний інцидент миттю підірвав медійний простір. Звідусіль посипалися різні версії конфлікту. Як згодом встановили правоохоронці, усе це, якщо простими словами, розбірки між власниками маршруток. Якщо конкретніше, тих, хто возить пасажирів з Києва до Броварів і назад. Був, умовно кажучи, 701 маршрут, який там існував майже 15 років. І рік тому один із керівників Київської обласної державної адміністрації, їх змінилося багато, прийняв рішення щодо запуску ще двох маршрутів 706 і 707, які за дивним збігом обставин фактично дублювали маршрут 701. Це було ізначально закладений конфлікт. Що це за маршрути і що спричинило озброєну бійню, ми пояснимо за кілька хвилин. А зараз зупинімося на одній із версій, яка розлетілася медіапростором, чи не одразу після інциденту. Мова ось про ці статті, де причетними до інциденту називають братів з Києва – Олега та Дениса Потапенків. Ми проаналізували видання, які опублікували новини подій того дня та їх контекст. Результат моніторингу показав, що найбільшу увагу дискредитації братів приділив саме «Антикор». Про цю подію я дізнався з новинної стрічки. Чомусь «Антикор» без будь-яких доказів написав, що до цього інциденту ми з братом маємо пряме відношення, посилаючись на якісь джерела з правоохоронних органів. Які саме, вони не вказали. Потім цю інформацію почали розганяти іншими інтернет-ресурсами – «Страна.UA» і так далі. Тут чітко простежується замовний характер, адже окрім того, що вони вказують на нашу безпосередню участь в цьому конфлікті, написано ще багато неправдивої інформації. Причому у статті журналісти впевнено посилаються ось на цю публікацію народного депутата Олександра Дубінського у Фейсбуці. Отже, що і хто стоїть за конфліктом в Броварах? Перевезення Бровари Київ тримає місцевий авторитет Ілюхін. Сергій Ілюхін – друг Лєри Сумського. Частку в перевезеннях вирішив отримати київський авторитет Потап. За даними джерел в МВС, Потап порушив домовленості за кількістю автобусів на маршруті, що й призвело до розбірок. Чи має «Антикор» якісь докази щодо участі Потапенків у стрілянині, нам встановити не вдалося. Адже за офіційною адресою інформаційного порталу його немає. Це нам підтвердив охоронець і зауважив, що тут «Антикор» розшукували і представники антикорупційного суду. І теж марно. Взагалі часто шукаються інформаційні? Іноді приходять, що я не знаю, де вони є. Це ви можете тільки, що я говорю, в інтернет от зайдіть, адрес є, а толку ніякого. А тепер щодо публікації «Слуги народу». У ній пан Дубінський вказує братів як організаторів та замовників стрілянини у Броварах. Проте пост кілька днів тому нардеп чомусь видалив. Це скрін його сторінки, який ми встигли скопіювати. А сам народний обранець відверто уникає зустрічі із журналістами.
А ось висновок медіа-експерта, якого ми попросили промоніторити матеріали, які стосувалися братів. Такі матеріали можуть маскуватися під журналістські розслідування, але насправді не мають з ними нічого спільного, оскільки не представлені позиції сторін, не представлені аргументи. Це робиться навпаки підкреслено агресивній манері, для того, щоб знову ж таки вибити людину з колії і представити її в негативному світлі перед відповідною аудиторією. Так чи інакше, основною метою таких матеріалів це може бути знищити бізнес-конкурента. Це може бути знищити репутацію напередодні загальнонаціональних чи, наприклад, навіть місцевих виборів. Це боротьба навіть в середовищі громадських організацій між собою за ресурси, за вплив, за інші механізми і важелі. І тому це той інструмент, який доволі зараз поширений. Отже, виходить, хтось дуже вправно вирішив скористатися стріляниною як приводом для медіа-атаки, задля чого фейкові матеріали розкидали у різні видання. Судячи з усього, хтось скористався ситуацією з метою відвести від себе увагу і заодно похитнути наші позиції на ринку охоронних послуг. Я думаю, що це пов'язано з тим, що наша охоронна компанія активно розвивається, конкурентам це не подобається і деякі з них вдаються до брудних методів. Своєю чергою ми звернулися до адвокатів з метою захисту нашої ділової репутації. Цікаво, що ці статті з'явилися буквально протягом лічених годин після пригоди. Натомість з коментарів правоохоронців стає зрозумілим, що справжніх організаторів тих подій вони вже вирахували. Стосовно організаторів, які вже затримані, я вам підтверджую, що це на букву «Ж». Він є один із організаторів, над ним, за ним ще є люди, про яких нам теж відомо, але треба надпрацювати, треба провести негласні слідчі розшукові дії, і в подальшому будемо по них теж приймати рішення. Поки слідство триває, ми не називаємо повне ім'я зачинщика кривавої стрілянини. Однак зауважимо, що за кілька днів після бійні поліція провела обшуки у можливих учасників та співорганізатора броварських розбірок. Тоді вилучили набої, бронежилети, чорнові записи та автоматичну бойову зброю. А тепер пояснимо, що ж насправді сталося наприкінці травня у передмісті Броварів. Перед вами перерозподіл пасажиропотоків. Був маршрут 701, який возив людей від метро Лісова до Броварів. А торік на цей же маршрут столична обласна адміністрація завела конкурентів. Маршрути 706 і 707. І конкуренти не порозумілися. Причому однією із винних у кривавих подіях правоохоронці називають обласну адміністрацію і корупційні схеми при розподілі квот для перевізників. Кримінальні розбірки стали результатом непрозорого розподілу маршрутів між підприємницькими структурами з боку чиновників, що відповідають за цей напрям в Київській області. Маршрути повинні розподілятися законно і чесно, а не під килимом і за хабарі. Будемо лікувати. 10 затриманих вже. Масові затримання тривають. Виконавчі органи Києва та області зобов'язані. У вас прогнило. Резонанс від тих подій докотився аж до президента Зеленського. Хотілося б, щоб ці люди не вийшли на волю. Хотілося б, щоб ми знайшли замовників. Третє, що я бачу відео, там, де в вікна попали постріли. Там дуже багато всього, щоб там на місцях ми розібралися, допомогли людям, які просто звичайні люди, які потрапили в цю ситуацію. І якщо ринок перевізників місцева влада і надалі не контролюватиме, кількість жертв і масштаби погромів тільки зростатимуть. Ми розуміємо, що треба переглядати всі ці конкурси, переглядати критичні маршрути, переглядати всі ті напрямки, де можуть виникнути конфлікти і де можуть страждати люди. Тому ми все це переглянемо, наведемо обов'язково порядок у цьому напрямку і, дай Бог, будемо вже розбиратися з тою ситуацією, хто коли в попередні роки скоїв такі дії, завдяки які потягли за собою скоєння кримінальних правопорушень.
Як бачимо, вся інформація щодо причетності братів Потапенків до організації збройного побоїща поки звучить як фейк. Наразі справу броварів розслідує поліція Київської області, а адвокати захищатимуть честь та гідність братів у суді. Ми ж своєю чергою стежимо за розвитком подій. Нові подробиці кривавої розправи побачите у наступних випусках.